Салют, друзі! Ви на каналі Унікальна майстерня. Ну що ж, агротематика трохи відійде на другий план, так як в гараж заїхав ось такий монстр під назвою Deo Matisse. На поварочку арків. Ось. Ну і, звісно ж, порошки. Як же без порогів. Ось. Потрібно знімати колесо і піднімати, тому що там ось внутрішня арочка, як іде, там теж, як бачимо, підігнила. І там потрібно платку дати. Ось так. Тому для початку піддомкрачую автомобіль і знімаю колесо. Потім все зачищаю щіткою. Ну а далі буду дивитися, вирізати і заварювати платки. Потихеньку, потихеньку. Гарно, надійно і якісно. І так, друзі, процес пішов трошки, почав арку підварювати, внутрішню сторону. Ось, ну десь так, стичок, ось. Доволі, знаєте, корозія верглася в автомобілі. Ось, практично нема до чого підваритися, тому виходжу з ситуації як можу. Ось, це внутрішня, ось такий у нас поріг. Звісно, поріг прям, знаєте, прям дуже, скажу я вам. Та прям дуже підігнито, все підігнито. Ось так. І так, одну платку дав, на арочку дав внутрішню. І ось так вийшло. А зараз це все я шліфану і все буде гарно. Ось так. І так, продовжуємо. Включаємо світло в нашій майстерні, так можна сказати. Ось. У мене повний безпорядок. Тому що, ну, місця мало. Ось, все, що тут є, все, в принципі, потрібно. Ось так. Ну, нічого. Дороблю ось цього автомобіля. І, в принципі, ой. Займусь гаражем. Ось так. Проведу собі розетки, світло, щиток зроблю десь, щоб все було по феншую. А зараз продовжуємо. Ось. Мабуть, сьогоднішнє відео закінчиться на арці. Ось. І буде ще розіб'ю на декілька частин. Ось так. Ось так. Варюю все в стик, як бачимо. Все варюється в стик, не в нахльост, а в стик. Щоб все було гарно і надійно. Ось так. І щоб було, знаєте, по мінімумі шпаклівки. Тому що є хтось, що підставляє знизу латочку. І потім, коли обварюєте, тут потрібен там десь 4 мм шпаклівки накласти. Ось, в моєму випадку там міліметр, можливо. Ось так. Салют, друзі. Ну що, другий день настав. Сьогодні вже доварю арочку. Ось так. І буде відео про арку. Ось так, таке невеличке. Ось, розіб'ю відео на декілька частин. Ось, потихеньку обварюємо латочку таку. Ось, все йде в стик. Ось, ну більш-менш повинно бути рівно. Ось.
це все ще відшліфується, і воно буде ну, більш-менш на око нормальне. Ось. Звісно ж, трошки треба буде ж поклівки. Ось. Ну, але це, в принципі, трішки. Ось так. Авто, якби, ну, на швидкість це не впливає, тому буде гарно і так. Так, друзі, арочка готова. Трошки ще підшпаклюється. Ось, зазори, все це є, все гарненько. Ось так. Не забувайте, друзі, підписуватися на мій канал, а в другій частині буде поріг. Ось так, повністю. Заміна його, все зніму. Якщо комусь сподобалося, хто чекає продовження, ставимо вподобайки, підписочка, коментарі. Ось, до зустрічі.